Всім доброго дня. Вітаємо вас на прес-брифінгу нового призначеного голови Офісу Президента України Андрія Єрмака. Власне, хочу сказати буквально пару слів про регламент. Десь 15 хвилин триватиме стейтмент пана Єрмака, після чого ми матимемо можливість задати йому питання. На жаль, у нас дуже обмежений час, тому навіть при великому бажанні відповісти на всі питання ми цього не зможемо зробити. Тому я виберу десь 4 питання, на які ми відповімо, а всі інші ми обов'язково з вами на офреках, на інтерв'ю, на ефірах, обов'язково на них відповімо пізніше. Дякую. Доброго дня, шановні журналісти, шановні представники мас-медіа. Дякую, що прийшли, дякую за увагу, за інтерес. Я хотів би почати, безумовно, з подяки президентові за довіру і за ту можливість, яку отримав я, працювати разом з ним, з нашою командою, з єдиною ціллю – зробити нашу Україну успішною і квітучою країною. По-друге, я хотів би подякувати, незважаючи на багато пліток, багато інформації про якісь війни, які тут в нас відбувалися. Я дуже хотів би подякувати Андрію Богдану за той вклад, за ту роботу, яку він зробив. Він дійсно дуже фаховий та професійна людина. Також я хотів би подякувати вам, журналістам, які протягом 9 місяців мого перебування на посаді помічника президента України дуже допомагали, іноді критикували. Я вважаю, що без цього ми не змогли би щоденно покращувати нашу роботу. І я впевнений, що без медіа влада не може стати краще, і ми мусимо і хочемо це визнати. Далі я хотів би вас проінформувати про принципи, якими я буду керуватися на посаді керівника Офісу Президента України. Я вважаю, що головними спікерами Офісу Президента мають стати наші справи і результат. Тому вся наша робота буде сконцентрована на цьому. Ми повинні зробити все, щоб Офіс Президента був дійсно Офісом Президента, і ми всі працювали на те, щоб Президент був успішний, і наша країна була успішна. І все це буде сконцентровано в тому числі і в першу чергу на виконанні всіх обіцянок, всіх принципів, які ми декларували під час президентської кампанії президента Зеленського. Я хотів би також і буду робити все необхідне, щоб в Офісі Президента основним принципом була комфортна атмосфера і професійна колективна робота однодумців, які поважають один одного. Я зроблю все, щоб ніякого телефонного права і втручання в державні процеси, ніяких інтриг, все буде прозоро і чесно. Я хотів би вам сказати, що в своїй роботі ми будемо керуватися принципами і робити все, щоб бути максимально відкритими. Ми визнаємо, що є багато чого, що треба зробити з боку комунікації. У нас дуже професійна команда, і я думаю, що дуже скоро ви побачите, як комунікації Офісу Президента будуть ще на більш високому рівні. Ми все для цього зробимо. Також я хотів би вам сказати, я знаю, що для вас це дуже важливо, а для мене дуже важливо вам це сказати, що від імені за дорученням президента України Офіс Президента разом з іншими державними установами
буде гарантом свободи слова та незалежності медіа в нашій країні. Бути в цьому впевнені. Що стосується напрямків роботи, які я бачу найближчим часом. Ну, по-перше, я хочу вам сказати, що я не залишу ті напрямки, якими я керувався і якими я опікувався останній час. Безумовно, сьогодні для президента України, для Офісу президента одним із пріоритетів є і завжди буде припинення війни на Донбасі в інтересах України. Тому цей напрямок, він залишається пріоритетним. Зовнішньополітичні і зовнішні напрямки, безумовно, залишаться в моїй увазі, і я буду опікуватися ними також. Я вважаю, що сьогодні Україна є в топі світової уваги, і ми не можемо втрачати цей шанс, і необхідно зробити все, щоб сьогодні та увага, той інтерес, який сьогодні ми маємо і відчуваємо під час міжнародних візитів президента України, сьогодні закінчувався і давав нам конкретні результати. Одним із напрямків, дуже важливим, безумовно, буде регіональна політика. Ми будемо ще більше ефективно працювати на місцях з губернаторами. Команда губернаторів сьогодні наш практично вже сформована. Це теж дуже молоді, амбіційні, професійні люди. І вони мають конкретні завдання. І сьогодні наша задача як Офісу Президента зробити так, щоб результати реформ, результати нашої праці, результати виконання ініціатив президента відчув кожний громадянин України. Ще один дуже важливий напрямок, який ви дуже часто чуєте під час промов і виступів президента, це наше бажання, наша мета зробити так, щоб Україна стала сьогодні меккою інвестиційною меккою. Тому ми маємо конкретні кроки, конкретні програми, як це зробити. Сьогодні це завдання отримали наші губернатори. Сьогодні цим опікується уряд України. Сьогодні цим опікуються всі, хто залучений до роботи з інвестиційного клімату, покращення інвестиційної атмосфери в Україні. І ще хотів би вам сказати, що вважаю, що Офіс Президента повинен стати експертним офісом Президента України, де сьогодні будуть сконцентровані найкращі кадри, найбільш професійні, які допоможуть президентові виконувати його функцію і досягати результатів по всім напрямках його діяльності. З задоволенням відповім на ваші запитання. Так, давайте почнемо. Роман Дашенко, Інтерфакс Україна. Доброго дня. Саме сфери, за які ви безпосередньо великою мірою відповідали, зокрема перемоги з росіянами, обмін полоненими, просування по Донбасу в нормандському форматі. Дякую, Романе, за запитання. Ну, по-перше, я сказав, що я не залишу цей напрямок, він є одним із пріоритетних, і саме зараз цими днями продовжуються перемовини. Сьогодні наші представники працюють в Мінську.
Тому я вважаю, що ні, це не буде заважати. Я думаю, що сьогодні разом з Міністерством закордонних справ, з іншими державними установами, з Кабінетом міністрів, ми будемо продовжувати цю працю, тому що нічого важливішого на сьогодні немає, як припинення війни, припинення того, щоб гинули наші люди, для того, щоб повернулися всі наші громадяни. І я думаю, що це є найважливішим завданням, яке ми отримали від президента України, і будемо його виконувати. Максим Крапівной, ICTV. Ну так собі чути, якщо чесно. Дякую за запитання. Я ще не розмовляв з паном Козаком після його призначення, після мого призначення, тому не можу вам відповісти конкретно. Я думаю, що буду мати таку можливість. Але незалежно від того, хто буде представляти Російську Федерацію в перемовинах в Мінську або в нормандському форматі, принципи, які задекларував президент Зеленський, вони є незмінними. Вони залишаються такими, якими вони були напередодні саміту в Парижі, нормандського саміту. Тому сьогодні, якщо ми говоримо про інтеграцію, якщо ви маєте на увазі вибори, якщо ви маєте як таку фінальну, можна сказати, крапку, то я ще раз хочу повторити, що відповідно до українського законодавства неможливо проводити вибори, якщо на території є будь-які іноземні військові угруповання, є будь-які незаконні озброєні люди, і кордон України не знаходиться під контролем уряду України. Це записано в українському законодавстві, а вибори ми плануємо провести відповідно на 100% до українського законодавства. Економічна реінтеграція на Донбасу чи ні? Економічна реінтеграція? Ви знаєте, безумовно, без цього неможливо. Одним із дуже важливих факторів є сьогодні той фактор, що ми повинні зробити з Донбасу, з місця, яке сьогодні в усьому світі асоціюється з війною, зробити дійсно квітучий край, край, в якому буде розвиватися економіка. Я говорив про те, що в нас є така мрія, що після закінчення війни, після повернення цих територій, після встановлення контролю за українським кордоном, ми дійсно хочемо зробити там сучасний економічний хаб, може завести якісь нові технології, нові бізнеси, нові, тому що дійсно це наша територія. І вона заслуговує на те, щоб отримати друге життя. Канал Україна, Вікторія Малосвітня. Доброго дня. Дякую за запитання.
Дивіться, ну чесно вам скажу, що я особисто ще не бачив проекти цих законів. Обов'язково перегляну, і тоді в мене буде особиста думка щодо цих законів. Але я можу вам гарантувати і сказати від імені президента України, що він є гарантом свободи слова і свободних медіа. Тому ніяких законів, яким би чином обмежили сьогодні права свободи слова в нашій країні, не буде прийнято. Тому це робота Верховної Ради. Безумовно, ми будемо слідкувати за нею. Але я хочу вас заспокоїти, що сьогодні те, що іноді пишуть там різні засоби масової інформації, я розумію, що вони занепокоєні, вони отримують якусь інформацію там неофіційними джерелами. Але я хочу вам офіційно заявити, що президент завжди буде гарантом свободи слова в цій країні. Він сам пройшов путь, він дуже багато працював, ви знаєте, і на телевізійних каналах, і так далі. Тому для нього це особиста справа, і безумовно, відповідно, це особиста справа і для Офісу президента. Роман Кравець, «Українська правда». Доброго дня. Я просто трошки вже вас вивчив, я розумію, що ви просто так слова не випускаєте зі своїх уст. І, власне, ви сказали про можливі вибори на Донбасі вже цього року. Який компроміс? Чи можете, наприклад, вчора дуже багато говорили медіа, зокрема, лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія сказав, що як компроміс можна пустити воду до Криму. Чи цей варіант взагалі обговорюється? І з іншого боку, як ми можемо контролювати кордон під час виборів, якщо вибори 25 жовтня? Поясніть, будь ласка, компроміс і чи взагалі вибори 25 жовтня можливі на Донбасі? Дивіться, ну, по-перше, я завжди говорю, що це наша мрія. Це було б логічно, якщо б вибори були проведені на всій території України. Тому що сьогодні Донбас, ми всі вважаємо, як і Крим, є територією України. Але, безумовно, є умови, без виконання яких це неможливо. Ми з українського боку готові виконати всі домовленості, які були досягнуті, в першу чергу в Парижі. По-друге, в нас є чіткий план, що повинно відбутися для того, щоб наприкінці жовтня вибори могли відбутися по всій території України, відповідно до українських законів. Я би не став говорити про якісь компроміси. Компроміси, безумовно, можуть бути під час перемовин. Але, ви знаєте, ми багато разів про це говорили. І я ще хочу додати, що я готовий і буду це робити, говорити зі всіма патріотичними, адекватними, розумними силами в цій країні для того, щоб всі, хто люблять нашу Україну, всі, хто бажають їй добра, я буду говорити за всіма. Якщо треба буде 10-20 разів повторити, наприклад, що таке формула Штайнмайєра, або який в нас план, я буду говорити зі всіма, і в парламенті, і з суспільством. Нема нікого, з ким ми сьогодні не готові говорити, роз'ясняючи свою позицію. Але це повинні бути сили, дійсно патріотичні і дійсно налаштовані на інтереси України. Що стосується заяви Давида Арахамії, я теж, як і ви, вчора був такий важкий день, і я мав змогу тільки прочитати про це в інтернеті. Тому сьогодні я сподіваюся, що побачу Давида, спитаю в нього, що він мав на увазі. Але я можу вам сказати, що вчора це була особиста думка Давида Арахамії. А ви з Козаком взагалі не говорили про воду України? Ні, ніколи. Дякую. Давайте останнє. Так, да, останнє питання. Юрій Смірнов, Ліганет. Хоч ти сказала 4, але цифра 5 краще. Бонус, бонус. Таня таке,
речі. Да. Якісь кадрові ротації серед заступників ваших вже. І чи можлива якась зустріч з Володимиром Путіним до нормандського формату? З Володимиром Зеленським. Дякую вам за запитання. Ну, дивіться, я така людина, яка, ну, по-перше, налаштована на плідну, колективну, ефективну роботу. Тому тільки один день минув, я планую найближчим часом зустрітися з усіма, поговорити. Поки що в плані в мене когось змінювати або проводити якісь ротації немає. Що стосується зустрічі з Володимиром Путіним, це рішення буде приймати президент. Якщо він буде бачити, що ця зустріч необхідна, вона може стати кроком щодо отримання дійсних результатів від перемовин в нормандському форматі, ми це не виключаємо. Але поки що ніяких домовленостей, ніяких розговорів на цю тему не було. Шановні колеги, дякуємо за увагу. Дякую. Прес-брифінг закінчено.